Український уряд святкує 100-річчя. Урочисте засідання у присутності попередніх очільників, Кабміну президентів, послів і дипломатів провів прем'єр. Перший уряд України, Генеральний секретаріат, Центральна Рада створила 28 червня 1917-го. Очолив його відомий письменник і політик Володимир Винниченко. До першого складу уряду увійшли 8 генеральних секретарів і генеральний писар. Це була величезна спроба отримати нам історичну перемогу, створити свою незалежну державу. І врешті в 91-му році ми здобули нашу омріяну незалежність, і ми завжди пишались тим, що це відбулося без єдиного пострілу, що це вдалося зробити абсолютно мирним шляхом, і ми отримали шанс. Зі 100 років нашої історії, 25 років ми живемо, і майже 26 в нашій незалежній державі.